Звертаюся до вас на основі звернення міського голови, на основі рішення майнового комітету міністерства про розгляд питання щодо припинення, щодо подальшого вирішення установленому законом порядку процесу припинення права користування земельною ділянкою площею 84 гектари, що знаходиться в господарському відданні Тернопільського національного економічного університету, та передачі її у комунальну власність для суспільних потреб територіальної громади міста Тернополя, а саме учасникам АТО. Я зараз звертаюся до голови конференції з проханням поставити на голосування щодо того, що наш Тернопільський національний комітет не заперечує проти подальшого вирішення в встановленому законному порядку даного питання. Будь ласка. Дякую, Андрій. Шановні колеги, ставимо питання на голосування щодо незаперечення Тернопільським національним економічним університетом питання подальшого розвитку справи щодо надання земельних ділянок учасникам АТО згідно звернення. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Шановні колеги, є пропозиція прийняти проект за основу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Вношу пропозицію проект постанови прийняти як постанову конференцію з першого питання. Прошу голосувати, хто за це. Дякую. Хто проти, утримався. Так, є пропозиція зачитати проект постанови, який прийнято в цілому за основу. Так. За результатами розгляду звернення Тернопільської міської ради від 07.07.2015 року, номер 2011.01, беручи до уваги лист Міністерства освіти і науки України від 27.11.2015 року за номером 1.11.17.203, враховуючи пропозиції комісії з майнових питань підприємств, установ та організацій, що належать до сфери управління Міністерства освіти і науки України, протокол номер 36 від 24.11.2015 року, що також розглядаючи клопотання громадської організації Всеукраїнське об'єднання учасників АТО Галичина, конференція трудового колективу Тернопільського національного економічного університету не заперечує щодо подальшого вирішення відповідно до вимог чинного законодавства питання про припинення права користування земельною ділянкою площею 84,0621 га, що знаходиться в господарському відданні Тернопільського національного економічного університету, для передачі її у комунальну власність для суспільних потреб територіальної громади міста Тернополя, а саме учасникам АТО. Я зараз звертаюся до Галицьких земель, я зараз звертаюся до міської ради, саме в тому контексті разом вирішити дане питання. Так. Все. Дякую, Андрій Юрійович. Шановні колеги, рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду другого. Будь ласка. Доброго дня, шановні делегати. Собчак Михайло, 6-й окремий мотопіхотний батальйон. Я хочу звернутися до вас від учасників бойових дій, від учасників АТО. Дякуємо вам. Дякуємо, що ви розумієте, що ці хлопці, які виконували свій обов'язок для того, щоб ви могли бути в безпеці тут, ви, ваші сини, що вони заслуговують на повагу, пошану. Дякуємо за те, що ви пішли на зустріч і прийняли цю постанову. Тепер хлопці зможуть скористатися своїм, реалізувати своє право на земельні ділянки за те, що вони виконували свій обов'язок. Дякую вам. Дякую. Шановне пане ректоре, президія та учасники конференції, від імені нашої громадської організації Всеукраїнського об'єднання учасників АТО, дозвольте, бо я є цивільною людиною, так як і ви, хлопці і військовослужбовці, дякуємо вам за те, що ви вирішили одноголосно настільки важливе питання. Зараз ви забезпечили практично понад 1300 чоловік понад земельними ділянками. Можемо сказати з впевненістю, що і від імені нашої громадської організації, і від імені учасників АТО міста Тернополя подякую вам і слова шани. Ви довели зараз, що ви справжній колектив з великої літери. І дякуємо, що ви насправді
проявили настільки солідарну і правильну позицію. Бажаємо успіху вашому колективу. Дякую. І ми надамо вам всебічну підтримку, якщо десь вона буде необхідна. Дякуємо вам, пане ректоре. Дякую. Володимир Свистун, діючий військовослужбовець, учасник бойових дій. Хочу щиро вам подякувати від імені тих хлопців, які зараз перебувають в зоні АТО. Всі добре знаєте, там перемир'ям далеко не пахне. Вони не можуть представляти свої інтереси, будучи там, тут. Тому від їхнього імені я вам щиро кажу дякую. Дякую. Дякуємо. Шановні делегати, переходимо до розгляду другого питання. Надаємо слово ректору університету, доктору економічних наук, професору Красуватому Андрію Юрійовичу.